Друзі, вітаю! В Wall Street Journal вийшла стаття, яка розповідає тонкощі і в деталях, як українці підривали Північний потік. Просто Ілля Репін виходить, там писали листа Султану, а тут рвали любиму путінську іграшку. А і це не Кабаєва, це Північний потік, в який він вклав десятки мільярдів євро, а в Україні під час війни зустрілись в офісі президента, хлопці випили і кажуть, слухайте, ну давайте щось робити. Ну, от, ну і вирішили на ранок, значить, зачистити цей міст. Виявилося, що коштує це ще й дуже недорого, 300 тисяч доларів, більше того, військові сказали, ЗСУ це фінансувати не буде, і знайшли бізнесменів за два телефонних дзвінка і одну смс-ку, гроші були, 6 людей екіпаж набрали і відправили. На ранок, крім похмілля, було ще дзвінки ЦРУ, Байдена і решти, типу, мовляв, що ви там чудите, ми знаємо, що ви щось там вже задумали. Ну, але було вже пізно. Давайте я зараз вам все це розповім. Підпишіться на цей YouTube-канал. Ми ростемо з вами до 500 тисяч. Ми витискаємо російські наративи з українського медіапростору, тому ваша підписка важлива. Порекомендуйте його друзям. Власне, Wall Street Journal вийшов з матеріалом про Північний потік. Ви знаєте, актуальність цієї теми з'явилася. Ну, знову ж таки, ми не будемо нічого ні підтверджувати, ні спростовувати. Те, що вони там розповідають, це їхні справи. Росія незаконно його будувала, порушували екологічні норми, незаконно напала на Україну, плюс всі юристи сходяться, і наші, і німецькі, і польські, і американські. Це законна військова ціль. Але підставляти наше військово-політичне керівництво, тим більше хтось з них президент, хтось з них зараз посол, для чого нам їх підставляти? Тому всі події вигадані, всі прізвища, якщо навіть вони співпадають, це все випадково. Тому що, ну, чого ми повинні під цим підписуватися? У нас є яскраві сторінки, де українська армія товкла носа Росії. Всій Росії, не тільки їхній армії, їхнім політикам, дипломатам. І Кримський міст, Північний потік, сьогодні Курськ. СБУ сьогодні взагалі за день заразило 100 людей. Ахматівців, просто вони там закопались, заховались, прийшли, взяли, от тепер уявіть, скільки плюс до обмінного фонду. Зараз найбільше. Ну, от, ну і, власне, є класні яскраві сторінки, і це одна із них. Так, є там певні суперечності, хтось там ображається, ще щось. Ну, знову ж таки, на нас напали, ми захищаємося як можемо. Тим більше в той час, коли велика кількість західних політиків не розуміла ще всю суть російської загрози, і думали, що з ними можна домовитись, співпрацювати, там цілуватись губи. Україна сказала, ні, це вороги, їх треба знищувати. Ну і знову ж таки, про Північний потік ми попереджали, він працювати не буде. І як би кому там не хотілося, ми одразу всіх попередили. Так от, травень 22-го року, високопоставлені бізнесмени, політики, військове керівництво зустрілися посидіти в офісі президента. І, як пише Wall Street Journal, трохи випили. Ну, знову ж таки, війна, Путін лякає ядеркою, всі, значить, лікувались як могли. Ну і випили, і почали обговорювати, що, власне, робити. Ну, от, і прийшли до того, що треба підривати Північний потік. Порахували, скільки це може коштувати, сказали, що можна взяти невелику прогулочну яхточку, вийшло це, знайшли Андромеду, це вже пізніше. Ну і сказали, 300 тисяч доларів, офіційно ми це проводити не будемо, зрозуміло, що на що нам кінці в воду. Ну от, взяли відкриті карти і запустили групу. На ранок потім Зеленському почали телефонувати з Америки, почали казати, що ай-яй-яй. Не знаю, можливо, Зеленський не захотів проводити операцію, можливо, дійсно піддався на тиск, а можливо, поступив більш хитро. Їм сказав, що да-да-да, відміняю, а сам не відмінив. Wall Street Journal, не знаю, от як тут було, тому що різна поведінка може бути. Ну, знову ж таки, якщо ти друзям ввечері пообіцяв, що разом з ними йдеш, значить, знищувати Північний потік, ну, типу, зранку, типу, там вже дзвонять старші колеги відмотувати, ну, теж якось соромно перед своїми. Так от, ну, Зеленський сказав Залужному, все, зупиняй цю всю історію. Залужний каже, вже не можу, група вийшла. Все, вони без зв'язку, ми ж не можемо їм дзвонити. А як ми їх знайдемо? І знову ж таки, якщо ми їм звідси туди дзвонимо, буде коннект, та ні, все попало. Вони без зв'язку, кажи, що вже нічого відмотати не можна.
Ну, наші поїхали, 6 людей, взяли яхточку цю Андромеду, орендували її. Ну, з німецького розслідування ми знаємо, що вони поїхали туди на Сітроені. Одним словом, гроші зайві не витрачали. Керівником спецоперації був начебто один наш військовий, який був на фронті на передовій на сході, взяв коротку відпусточку, яхточку, кілька друзів, аквалангісти, карти з відкритого доступу. Ну і почали собі там ниряти. Ну, от, в холодних водах Балтійського моря. Темно, холодно, шторм почався, ну і випадково ще й шматок вибухівки загубили. Вирішили припаркуватися в одному з шведських портів, типу переждати, щоб шторм завершився. Тим більше, навіть думали відміняти цю операцію. Ну, але от тут наші, значить, розвідники ще ніколи так близько не були до провалу. Ідеально спланована операція, ну, крім того, що вечірка була дуже потужна, неслось. От, а американці дзвонять на ранок. Але, типу, значить, наші виконавці цієї операції, як їх можна назвати, ну, в фільмах їх показують як Джеймсів Бондів. Ну, дійсно такі, дійсно кажуть, Залужний відібрав найкращих, найпотужніших. Ну, от, які виконували різні антиросійські операції. Ну, і, типу, кажуть, отакі. П'ять хлопців, дівчина. Ну і, власне, був один факап, були близько до провалу, тому що всі свідки в Швеції кажуть, ну да, яхта, але в них був український прапор. Тобто ми пішли знищувати Північний потік з невеликим українським прапором. Але знову ж таки, ну а як українцю вийти в море і не мати хоча б маленького, але українського прапора. Ну і одним словом, операція під своїм прапором пройшла успішно. Вони повернулись на позиції, спустились, взірвали. От, зараз вони, правда, там намагаються телефонувати і Зеленському. Зеленський каже, я намагався відмінити. Залужний каже, я взагалі нічого такого не знаю. ЗСУ за кордоном нічого не виконує. І правильно, ми виконуємо на своїй території. Курськ – це Україна, Донбас – це Україна, Крим – це Україна. Ну от, Липець скоро буде Україна. Ну от, а він каже, стоп, типу, ви задаєте якісь незрозумілі питання, я посол, є питання по посольських, вам паспорт, візу, що ви хочете, чого ви сюди дзвоните? Ну от, зрозуміло, що людина має велику кількість секретів і чомусь їх розповідати назовні не треба. Колись прийде час, напишуться книжки. Ну от, зрозуміло, що Черчилль в білих рукавицях не робив перемоги, і Маннергейм росіян в білих рукавицях не перемагав. Чи треба нам зараз це визнавати? Ні, не треба. Чи знаємо ми? Ну, знаємо. Чи знають наші вороги? Теж знають. Чи знають наші союзники? Теж знають. Чи найважливіше зараз питання, типу, карати Україну за це? Чи щось нам розповідати? Ну, давайте. Але тоді ви, західні політики, будете виглядати смішно і бутафорно. Що, типу, Росія за її злочини, за геноцид, за вбивства, за знищений Ахмадет не відповідає, але будемо ай-яй-яй казати Україні. А що ж ви знищили росіянам трубу, яка приносила їм сотні мільярдів євро? Так виходить. Ви коли будували, ви не знали, що він на нас піде війною, бо є інша нитка? Що знищуючи нашу трубу, створюючи її альтернативу, ви запускаєте. Анка Меркель не робила це хіба? Не знала, що війна буде, якщо буде ще одна нитка потоку. Але ж бабки дороже. Ну, яка різниця, скільки там українців вб'ють? Свій кеш вона з Шрёдером-то отримувала? Розуміла, за що вони борються? Красногвардійці. Розумієте? Тоді їй все рівно було. Зараз війна може дійти до Німеччини. Ну, Анга Меркель каже, ну все, я вже ж вне політики. Улюблена ж російська фраза. Вне політики, все, аж яка вже тепер різниця. Розумієте? Зараз підняли ці питання, намагаються там розслідувати. Німеччина, до речі, німці дуже класно сказали, у нас претензій нема до України. Все, що зробили, все зробили правильно. От, і добре, що росіяни не дізналися. Ну, а друге, типу, що мені здається, нам варто зробити ще одну таку вечірку, купити той самий алкоголь, ті самі бутерброди, зібратися, ну, наприклад, на День Незалежності, і подумати, що тепер робити вже не з Північним потоком, а з Путіним. Слухайте, якщо ми за копійку денег, як казав класик, за 300 тисяч укладаємо Північний потік, який коштував десятки мільярдів, то обезглавить стадо баранів за таку суму буде найкращою інвестицією українських бізнесменів. Знову ж таки, до речі, мені здається, що цей бізнесмен все зливає через те, що
Главкома злили, президента злили, всіх розвідників злили, всіх злили, але бізнесмен невідомий. Ну, окей, знову ж таки, не всі донати теж повинні бути підписані. Ви теж часто, коли донатите, котика малюєте, не пишете прізвища, а малюєте котика. Ви ж теж не знаєте, куди воно полетить. Я про інше. Класний бізнес, молодці. Я вважаю, що такий бізнес повинен бути звільнений від сплати податків. Ну, максимум, що їм повинен платити, це ФОП. 5%, навіть якщо ця людина мільярдер, за такі інвестиції для держави, я вважаю, треба пам'ятники і вулиці називати. От, але давайте думати, а чому ні? От Ізраїль, дивіться, лідера Хамасу. От. А так само ми можемо робити круті спецоперації. Про такі спецоперації будуть зніматись фільми. Такі спецоперації будуть показувати на Netflix і Apple TV. Це бравадна, потужна історія України. Росія, яка думала, що ми тут лапки складемо і будемо дивитися, як вони нас вбивають, помилялася. І Захід такий казав, ну, you need to pay a price. They occupied you, казали нам. Ну, щось пішло не так. Розумієте? Це елемент державності. Ми показуємо, що ми можемо давати здачі. Ми можемо нелінійно бити ворога так, що йому буде в десятки разів більш боляче, ніж нам. Ми вміємо бити сильніших і більших, доводячи, що нічого вони не сильніші, хоч навіть і більші. Розумієте? Нехай бояться. Партнери будуть злитись, хай зляться. А чого ми не повинні на них злитися, коли вони сиділи і дивилися в бінокль, як на нас нападають, коли посольство вивозили? Так що вам, кусок труби шкода? Чи людей, яких вбивали? Ну, давайте на чесно поговоримо. Тому, коли нам хтось починає розповідати, що ми там взірвали чи не взірвали, ми нічого не взірвали. Воно саме просто погано було зроблено, розумієте? Але добре було зроблено тими, хто на яхті поплив і з аквалангами зробив всю роботу. Ідеально. Розумієте, 2 роки розслідування вели. Ну, окей, знайшли, не знайшли, нам все рівно, ми цього не визнаємо. Але скільки ж було здогадок? Британська розвідка, ізраїльська розвідка, американці. Типу, ніхто ж на такому високому рівні не робить. А виявляється, роблять. Вміють і знають як. І це дуже круто. Тому напишіть, будь ласка, просто свою думку, свій вайб, своє відчуття від цієї спецоперації, яку зробили невідомі патріоти, от, під невідомим флагом відомої країни, і це мене дуже порадувало, що, знаєте, це просто теж був такий жест любові. Вони йдуть на супертаємну спецоперацію, орендують лодку, міняють машини, там підігрують якусь сценарій, історію, невідомі гроші десь беруть. Але, типу, вони не можуть не повісити цей прекрасний український прапор. Це прекрасно. Я вважаю, що це не прокол, це просто прояв любові до своєї країни. Ще древні князі в часи Київської Русі йшли на ви. І вони цього не боялись, точно так же не боїмось ми. Це дуже крута історія. Ну, от, я думаю, що юридичні, політичні моменти ми пропетляємо. Знову ж таки, тих, хто буде нам щось розповідати, треба запрошувати в офіс на цю вечірку. Ну, от, і я думаю, після неї вони теж будуть з нами планувати класні спецоперації. Друзі, підпишіться на цей YouTube-канал. Ми з вами скоро відкриваємо новий збір «Полетить на НПЗ». Знову будуть дзвонити з Америки, з-за океану. От, але нічого, нам треба перемогти, переможців не судять. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.